Доброго дня, колеги кафедри освітології та інноваційної педагогіки. Рада вітати, вітати вас на педагогічних вікендах. Сьогодні у нас останнє п'яте заняття, яке буде присвячено контролю, і спікером нашого сьогоднішнього заняття буде доктор педагогічних наук, професор Світлана Євгенівна Лупаренко. Добрий день, Світлана Євгенівна. Передаю вам слово. Так, дякую. Зараз... Демонстрація екрану. Доброго дня! Так, сьогодні ми з вами поговоримо про контроль навчальних досягнень студентів, про ті особливості, які є в оцінюванні студентів, про вимоги. Про форми та методи здійснення контролю навчальних досягнень, про види, і також критерії та шкалу оцінювання навчальних досягнень студентів. Спочатку давайте трохи за термінологічним апаратом пройдемося. Отже, що таке контроль навчальних досягнень? Контроль за результатами навчально-пізнавальної діяльності здобувачів освіти включає Перевірку, тобто виявлення знань, умінь і навичок студентів, оцінювання це вимірювання знань, умінь та навичок на певний їхній рівень. А облік це фіксація результатів оцінювання у вигляді балів. Давайте трохи поясню стосовно конкретних завдань. Отже, коли ми надаємо студентам окремі завдання для виконання, то ми говоримо, що це перевірка. Коли студенти виконали ці завдання і ми їх перевіряємо, виявляємо помилки, коректуємо, вносимо певні корективи, це вимірювання знань, умінь, навичок, погляд на їхній рівень. Коли ми перевірили і виставляємо певні бали, то це ми говоримо про облік, тобто ми фіксуємо результати нашого оцінювання у вигляді балів. Причому це може бути ну, окрема система оцінювання. Да? Наприклад, хтось оцінювати може за п'ятибальною шкалою. Ми сьогодні поговоримо про різні, різні бальні системи оцінювання, також небальні системи. Це може бути там в десятибальній системі, в 12 системі оцінювання. Тобто ми визначаємо бали конкретно відповідно до тієї системи оцінювання, яка в нас є. Окрім того, зараз в нас є. Таке поняття, яке виходить трохи ширше ніж контроль і оцінювання, зараз говорять частіше про діагностику навчально-пізнавальної діяльності здобувачів освіти. І діагностика це трохи ширше поняття ніж контроль і оцінювання. Діагностика включає в себе не тільки перевірку, оцінювання, облік. Діагностика включає також накопичення статистичних даних щодо рівня знань. Студентів рівня знань, умінь навичок студентів, накопичення та аналіз цих даних, виявлення причин, чому, наприклад, знижується рівень навчальної рівень підготовки студентів, зокрема, або навпаки, які фактори сприяють тому, що рівень навчання студентів підвищується, тобто рівень їхніх знань, умінь та навичок підвищується. Тобто, діагностика це ширше поняття. Воно включає перевірку, оцінювання, облік. Аналіз, накопичення статистичних даних протягом тривалого проміжку часу і відповідно, побудову перспектив на майбутнє, тобто, що ми можемо зробити, аби рівень знань умінь та навичок студентів підвищився, або що ми можемо зробити, аби розв'язати певні проблеми, які існують, аби знов таки рівень знань умінь та навичок студентів покращився. Контроль виконує різноманітні функції. Тобто, що таке функції контролю? Тобто, навіщо він потрібен, цей контроль? Існують різні функції. По-перше, це освітня функція контролю. Освітня функція передбачає сприяння поглибленню, розширенню, удосконаленню знань студентів, уточненню і систематизації навчального матеріалу з предмету, який перевіряється, вивчається, тобто. Освітня функція вона передбачає, що під час підготовки до контролю, під час проведення самого контролю розширюються, поглиблюються, удосконалюються знання студентів. Подекуди студентів, коли попереджають, чи буде контроль, буде певний контроль, контрольна робота або там залік іспит. Студенти приділяють більше уваги напередодні цього контролю підготовці. І Отже, ми можемо говорити про освітню функцію контролю, тобто студенти поглиблюють, розширюють, досконалюють знання, подекуди щось нове читають, ми можемо говорити про здобуття нових знань під час підготовки до контролю, подекуди обговорюють щось один з одним, якщо є важкі якісь завдання. І це знов таки розширення, поглиблення знань, подекуди це може бути навіть здобуття нових знань. Наступна функція контролю це діагностична. Коригуюча функція, це виявлення знань, умінь і навичок, труднощів, неуспішності і забезпечення зворотного зв'язку. Тобто контроль передбачає, що ми виявляємо той рівень знань, умінь навичок студентів, які в них є, виявляємо наявні труднощі, наявні проблеми, якісь певні, певні рівень неуспішності, чому це виникає. Тобто ми Діагностуємо той рівень навчання, який є на даний момент, і виявляємо, які є труднощі або, навпаки, можуть бути якісь дійсно досягнення, і ми дивимося, що є на даний момент стосовно процесу навчання. Також контроль забезпечує зворотний зв'язок. Завдяки зворотному зв'язку ми отримуємо інформацію про те, як організований наш процес навчання. Давайте наведу приклад. Після того, як викладач провів, наприклад, лекцію або семінарські заняття, ми можемо використати якісь методи, методи контролю. Про це ми сьогодні також поговоримо, які існують методи контролю. І завдяки цим методам контролю, наприклад, усне опитування або тестування, або якесь письмове завдання, письмовий контроль, завдяки цьому він отримує інформацію про те, як пройшов процес навчання. Ось на на попередньому заняття. І отже, отримавши гарні результати, почувши правильні відповіді, Зі студентів, а викладач робить може зробити для себе висновок про те, що навчання відбувається в ну, навчання зрозуміло, да? зрозуміло з матеріалу для студентів, навчання відбувається так, як потрібно, і отже, ми можемо сказати, що процес навчання йде успішно. Або навпаки, викладач може побачити, що відповіді студентів не точні, є певні помилки, можливо, якась тема не дуже зрозуміла. І потрібно пояснити її ще раз, і завдяки контролю, ми отримуємо зворотній зв'язок від студентів, ми розуміємо, наскільки ефективним, успішним був наш процес навчання ось на попередньому занятті. І, відповідно, ми можемо вносити корективи. Якщо ми бачимо, що все нормально, що все успішно, студенти засвоюють навчальний матеріал, ми можемо продовжувати. Якщо що в нас є певні труднощі, якась тема не дуже засвоїлася, ми можемо повторити, пояснити її ще раз, використати якісь інші методи для пояснення цієї теми, тобто ми можемо вносити завдяки контролю корективи в наш навчальний процес. ми можемо Діагностувати ті проблеми, той рівень знань умінь, навичок, який є в студентів, і коригувати його завдяки той інформації, яку ми отримаємо під час контролю. Наступна функція контролю це контролююча функція. Контролююча функція передбачає, що процес контролю це визначення рівня знань умінь та навичок студентів, їх підготовленості до засвоєння нового матеріалу і виставлення оцінок студентам. Тобто, це безпосередня та функція, яка і є в контролі, це визначити рівень знань умінь, навичок студентів, виставити їм під час навчання. Далі це виховна функція контролю, це спрямованість на покращення особистої дисципліни, розвиток волі, характеру студентів, їхніх навичок самостійної праці, будь-яка підготовка до контрольної роботи будь-якої роботи до, до будь-якого контролю. передбачає, що студенти будуть виявляти. Певні особисті якості для того, щоб підготуватися до контролю, щось вивчити можливо доробити якісь завдання, які були недороблені. А отже, контроль передбачає формування певних якостей, особистих якостей. Ну, зокрема. Студенти, готуючись до контролю, виявляють відповідальність, адже вони все таки сіли підготуватися, щось доробити. Це і працьовитість, і цілеспрямованість, організованість, і, отже, завдяки контролю відбувається виховання окремих якостей особистості. Наступна функція контролю це розвивальна функція. Контроль передбачає сприяння розвитку психічних процесів особистості, оскільки під час підготовки до контролю і під час самого контролю так само відбувається розвиток психічних процесів мислення, пам'ять, мовлення, увага. Також відбувається розвиток інтересів, особистості, пізнавальних інтересів, пізнавальної активності, мовлення, Мідтєвої культури студентів, особливо, якщо ми використовуємо усне, усне опитування, зокрема, отже, під час будь-якого контролю в нас відбувається розвиток пізнавальних процесів, здібностей студентів їх, їхніх інтересів, їхніх. Потреб, пізнавальних потреб, пізнавальної активності та розвиток навичок взаємодії комунікативних навичок. Наступна функція контролю це стимулююча мотиваційна функція контролю, це стимулювання студентів до покращення навчальної діяльності, розвитку особистої відповідальності, формування мотивів навчання. Дуже часто контроль він є мотивуючим, тому що коли ми його попереджаємо, що наступного разу буде якесь там, опитування або якийсь інший вид форма метод контролю, це зазвичай мотивує студентів більш відповідально ставитися до процесу навчання, виконати завдання, і контроль він дійсно стимулює щось доробити і відповідно покращити результати навчальної діяльності. Контроль сприяє формуванню відповідальності, а також мотивів навчання. Коли ми знаємо, що буде контроль, зазвичай ми вчимося більш інтенсивно, більш відповідально.

Наступна функція контролю це управлінська функція контролю, це забезпечення цілеспрямованості у навчанні. Контроль дозволяє побачити, які є труднощі або успіхи в процесі навчання і допомагає організувати подальший освітній процес, побачити, що ми можемо зробити в майбутньому, які можливі труднощі ми маємо. Подолати в майбутньому, тобто контроль нам допомагає певною мірою організувати наш процес навчання, спланувати його на майбутнє. Окрім того, функції, до функції контролю відноситься прогностична методична функція. Це стосується як викладача, який отримує певну інформацію для оцінки власної праці, результатів запровадження власної методики навчання, шляхів подальшого вдосконалення навчання. А також це стосується також і студентів, оскільки контроль допомагає їм прогнозувати свою навчальну та наукову роботу. Отже, під час контролю за результатами контролю, ми можемо побачити, наскільки ефективними є ті методи навчання, які ми використовуємо, ті якісь засоби, форми організації навчання, які ми використовуємо на власних заняттях. Ми можемо побачити, що є якісь можливо завдання, якісь види діяльності, які подобаються. Студентам більше, які більш успішні в процесі навчання, або ми можемо побачити, які є труднощі, намагатися проаналізувати, чому є такі труднощі. Ну зокрема, може виникнути така ситуація, що під час усних опитувань студенти виявляють більш високий рівень знань ніж під час письмового контролю, і ми можемо Пробувати спрогнозувати, чому це так, проаналізувати, чому це так, і спробувати якимось чином відкоригувати подальший процес навчання відповідно до отриманих даних. Так само контроль допомагає самим студентам зрозуміти, як ми, як, яким чином побудувати процес навчання, спрогнозувати майбутню свою навчальну та наукову роботу. Наприклад, під час контролю студент може побачити. Чи те, що ті теми, які він ну, через певних причин недостатньо приділив їм уваги, недостатньо вивчив, під час контролю виявилося, що вони дуже важливі, наприклад, для виконання певних завдань. Відповідно, студент розуміє, що в майбутньому він має більш уваги приділяти процесу навчання і не нехтувати навіть такими темами, які здаються йому легкими. Отже, це Допомога студентам прогнозувати майбутню свою навчальну та наукову роботу більш якісно її організувати, зрозуміти які. Є труднощі зараз, і тут ще важливий такий момент: це правильне планування свого майбутнього часу, певний тайм-менеджмент, тому що не всі можуть, не всі здобувачі освіти можуть якісно організувати свій час при підготовці до занять, а при підготовці до контролю. І отже, коли ми бачимо результати контролю для студентів, це показник того, як ми. Як, чому і як приділяти увагу, на що звернути увагу в майбутньому, які теми є важкими і як, на які треба звернути увагу? А так само це дозволяє студентам усвідомити, що не можна все залишати на останній час перед самим контролем. Потрібно це процес навчання він повинен приділятися йому увага постійно, а не лише напередодні проведення певної форми та методи контролю. Далі давайте поговоримо про вимоги до оцінювання навчальних досягнень учнів. Це певні такі, як правила, яких ми маємо дотримуватися в процесі контролю, аби наш контроль був успішним і як для нас, так і для студентів. Перша вимога і най -така найважливіша вимога це об'єктивність оцінювання. Вона означає. Що ми е, ставимося, по-перше, ми ставимося до всіх студентів однаково. Ми не виокремлюємо тих, які нам подобаються більше або подобаються менше. Ми ставимося і оцінюємо всіх студентів однаково. Ми е, аналізуємо результати контролю і показники успішності за єдиними критеріями. Ми не завищуємо бали одним студентам, а іншим занижуємо. Ми всіх оцінюємо однаково. Об'єктивність оцінювання це той момент, коли, ну, це таке, на мій погляд, в оцінюванні це найваж, найбільш важкий момент, тому як оцінити об'єктивно, виникають подекуди такі питання, да, чому мені стільки балів, а можна більше. І ось якраз об'єктивність оцінювання вона говорить про те, що ми оцінюємо студентів без власного ставлення до них, а саме ті результати. Результати навчання, які він продемонстрував у своїм у своїй роботі або у своїх відповідях. Щоб уникнути якихось складнощів, труднощів з оцінюванням, саме з об'єктивністю оцінювання, зазвичай радять перед початком проведення контролю, прояснити, пояснити студентам, які є критерії оцінювання, за які відповіді ми будемо ставити які саме бали, як саме будемо оцінювати, ну, наприклад, там, стільки то помилок, стільки то та балів. так да? І відповідно, коли студенти чітко знають, як їх будуть оцінювати, питання необ'єктивного оцінювання воно зникає. Отже, студенти чітко розуміють, ось там стільки та помилок, стільки та балі. І це якраз є їхнє усвідомлення власної відповідальності за результати свого навчання. І отже, це є таке оцінювання, яке об'єктивне, яке не залежить від настрою. Викладача або ставлення викладача до студента, а саме воно оцінює самі знання, вміння, навички студентів, а не наше ставлення, не поведінку студента, а саме його знання. Наступна вимога до оцінювання навчальних досягнень це індивідуальний характер оцінювання. Він передбачає, що кожен студент має певні індивідуальні особливості, і ми маємо використовувати. Різні підходи, різні можливо форми і методи контролю до різних студентів залежно від їхніх індивідуальних особливостей. Це можуть бути особливості фізичного, психічного розвитку. А також це можуть бути врахування їхніх індивідуальних особливостей навчання і життя саме зараз. Я наведу вам такий приклад: думаю, що в кожного були такі студенти, які мають певні. Індивідуальні особливості, і ми маємо їх враховувати. Наприклад, це можуть бути студенти, які мають вади зору, наприклад, так, і отже, ми не можемо від цих студентів вимагати, аби вони зробили письмові завдання, адже вони це не, не бу... зможуть зробити через їхні вади розвитку. так само у нас можуть бути такі ситуації, коли в житті студентів відбуваються якісь важкі події, і студент не може вже на даний момент виконати певне завдання. Знов таки, з особистої такої практики, в мене була така ситуація, коли відмінна студентка, найкраща студентка у групі через особисті проблеми в житті, проблеми з мамою, вона потрапила до лікарні. В неї був, ну, певні проблеми з здоров'ям, і отже, вона виконувала ті завдання. які вона могла виконати на той час. Отже, через індивідуальні особливості життя, індивідуальні особливості розвитку ми маємо здійснювати індивідуальний характер оцінювання. Ми важливо при цьому враховувати, які є умови навчання студентів. Адже, ось, як з цією дівчиною, про яку розповідала, вона на той момент тривалий час знаходилася в лікарні і, відповідно, приходили. приходили Її родичі просили завдання у викладачів і відносили їй ці завдання до лікарні. Вона як могла це виконувала. Причому можу сказати, що вона на найкраще за всіх, навіть у лікарні, виконувала ці завдання. Але це був сам індивідуальний характер. Ми просили нехай що, що зможе зробити. Тобто не обов'язково там 100% все, оскільки всі розуміють, яка в неї важка ситуація. Тобто, за станом здоров'я, за якимись індивідуальними особливостями розвитку, ми можемо здійснювати індивідуальний характер оцінювання, це мається так само на увазі. Інвідуальна робота з кожним студентом в залежності від тих умов життя, які є. У нас зараз так само так, є реалізація індивідуального характеру оцінювання. Коли в нас є певні студенти, які не можуть виходити на заняття через те, що вони перебувають на окупованих територіях, і ми здійснюємо індивідуальний характер. Оцінювання їхніх робіт, тобто вони виконують, що можемо. Ми з ним зв'язуємося іншими шляхами аніж під час занять, оскільки вони не мають можливості виконувати завдання під час занять. І отже, це так само реалізація індивідуального характеру оцінювання. Наступна вимога до оцінювання навчальних досягнень учнів це гласність контролю. Гласність контролю передбачає доведення результатів контролю до відома студентів. Тут мається на увазі, що ми маємо повідомляти результати контролю всім студентам, а не приховувати їх від того студента, якому ми виставили бал, та від інших студентів так само. Отже, власність контролю це. Така вимога, яка передбачає, що ми повідомляємо ті бали, які студенти отримали, і повідомляємо не лише студентам, ми повідомляємо іншим. Це дозволяє реалізувати об'єктивність оцінювання для того, щоб уникнути якихось питань, коли хтось може сказати, що ви не об'єктивно нас оцінюєте. Тому власність контролю передбачає, що ми доводимо результати контролю, Контролю до відома всіх студентів. Наступна вимога до оцінювання навчальних досягнень це диференційованість оцінювання, передбачає здійснення оцінки успішності на основі різнорівневого підходу. Диференційованість оцінювання передбачає, що ми можемо запропонувати студентам різнорівневі завдання для контролю. Завдання, наприклад, Підвищеного рівня складності, завдання середнього рівня складності, достатнього рівня складності, і отже, студенти можуть самі вирішувати, на який рівень вони будуть виконувати завдання. Окрім того, ми можемо запропонувати різні завдання на вибір студента, і вони самі так само будуть обирати, ну, наприклад, з тематики дипломних робіт, з тематики рефератів і таке інше доповіді. І це Означає, що студенти підбирають ті теми, які їм цікаві, і підбирають ті завдання, які вони можуть виконати. І окрім того, ми повинні розуміти, що не всі студенти можуть однаково ефективно виконати всі завдання, але ми можемо підібрати такі завдання, які будуть до сил, до можливостей кожного студента. Отже, якщо ми бачимо, що певні. Студенти відчувають якісь труднощі, ми можемо запропонувати завдання більш простого, да, більш легкого рівня. А відповідно ті студенти, які виявляють високий рівень знань, ми можемо запропонувати їм завдання підвищеного рівня складності, або запропонувати інші види діяльності, які ми так само можемо враховувати в процесі навчання. Ну, наприклад, це може бути написання підготовки якоїсь наукової роботи, або там участь в якихось. Додаткових там, семінарах, аби розширити знання студентів, задовольнити їхні пізнавальні інтереси з нашої навчальної дисципліни. Наступна вимога це різноманітність форм і методів контролю. Ця вимога передбачає. Що в процесі оцінювання ми маємо використовувати різноманітні форми і методи контролю. Про них сьогодні ми поговоримо ще трохи наперед забігаючи, деякі форми і методи: це усне опитування, це письмовий контроль, тестування, програмований контроль і таке інше. Отже, під час навчання, під час контролю, ми маємо використовувати різні форми і методи контролю. Я вам наведу Наприклад, приклад, коли це не дуже реалізується, щоб ми побачили, який контраст буде. Якщо викладач увесь час використовує лише письмовий контроль, а то відповідно це буде знижувати якість навчання і якість оцінювання. Поясню, чому? А тому, що Є, є, є деякі, деякі люди. Да? Ми всі знаємо, що ми хтось краще сприймає матеріал на слух, хтось краще сприймає матеріал зорово, а за допомогою зору і, отже, ми по різному відображаємо матеріал. І ті студенти, яким легко відобразити матеріал за допомогою, сприймають матеріал за допомогою зору, їм легше це записати. І їхній рівень знань, і їх рівень Виконання робіт самих письмових буде нормальним, проте є люди, які краще сприймають на слух, і відповідно їм легше відповісти усно аніж писати щось і отже, ми маємо. Якщо ми весь час будемо використовувати, наприклад, письмові письмовий контроль, то студенти аудіали їм буде важче передати все те, що вони б змогли передати усно. І, відповідно, ми маємо використовувати різні форми та методи контролю. Якщо ми на сьогодні на одному занятті використали письмовий контроль, то на наступному краще усне опитування, а потім, наприклад, тестування. Тобто ми маємо використовувати. Користовувати різні форми методи контролю, використання якогось якогось одного методу передбачає, що ми е, отримуємо не, е, не зовсім достовірну інформацію, а, тому що подекуди я зустрічала, в мене були такі студенти. Була одна студентка, яка була сама по собі ну, дуже повільна. Вона нормально працювала, вона все добре е, не було вад, вад, вад розвитку, а вона. Ну, була звичайна студентка, але вона була ну, дуже повільна, дуже Їй потребувала, вона потребувала значно більше часу на виконання письмових робіт. Утім, коли вона відповідала, усно, все було значно краще, ніж коли вона писала. І отже, коли ми використовуємо лише один метод оцінювання, передбачається, що це означає, що ми не будемо отримувати повну інформацію про Рівень знань умінь та навичок студентів краще використовувати різноманіття форм і методів контролю, задля для того, щоб отримати повну інформацію про рівень знань умінь та навичок студентів. Окрім того, наприклад, уявімо собі таку ситуацію, коли ми будемо використовувати лише тестування як метод контролю. Якщо лише тестування, то з тестуванням є така такий недолік тестування, що Можна вгадати відповідь правильну відповідь і не мати реальних знань з цього навчального предмету. І відповідно, якщо ми лише тестування використовуємо, то знов таки ми отримуємо необ'єктивну інформацію про рівень знань умінь та навичок студентів. Вони просто вга можуть вгадати правильну відповідь, а ми будемо вважати, що вони знають цей матеріал. Отже, важливо використовувати різні форми та методи контролю за. Отримання точної інформації про рівень знань умінь та навичок студентів. Наступна вимога до оцінювання це етичність ставлення до студента, повага до нього. Ця вимога означає, що в процесі контролю ми маємо етично ставитися до студента, поважати його, навіть якщо він ну не дуже якісно виконує роботу, навіть якщо щось не довчив. Ми не маємо ображати студентів, ми не маємо. Якось так казати, що це може зачепити гідність особистості. Ми маємо вказати на якісь труднощі, на якісь помилки, причому не ображаючи студента, а просто вказуючи на це спокійно і допомогти зрозуміти, що треба зробити в майбутньому, аби уникнути певних труднощів і певних якихось недоліків пробілів у знанні. Далі, це наступна вимога це підготовка студентів до здійснення контролю. Ми не перед тим як проводити контроль, ми маємо попередити студентів про цей контроль. Ми не можемо дати, наприклад, наприклад, там якусь письмову контрольну роботу, якщо ми не попередили студентів про неї. Тобто, контроль передбачає, що ми заздалегідь попереджаємо студентів про те, що ми будемо проводити певну. Заняття, де будемо перевіряти знання студентів. Причому це може бути просто повідомлення, що наступного заняття ми будемо проводити тест на таку-то тему, або наступного заняття ми будемо писати там якусь, якийсь твір на таку-то тему, або сцену на якусь тему, і або це може бути Роздані аркуші, де щось треба прописати, там заповнити вільні місця пропуски, і це відповідно про все ми маємо попередити заздалегідь. І також вимогою до оцінювання навчальних досягнень є систематичність і системність перевірки і оцінювання знань. Це передбачає здійснення контролю протягом усього періоду навчання студента в закладі вищої освіти. Подекуди, да, у нас, я думаю, що кожен з нас стикався з такими ситуаціями, коли протягом семестру студенти окремі студенти, да, не всі окремі студенти можуть працювати ну, не дуже там, відповідально, а ось коли вже наближається сесія, вони починають все надолужувати і складати. Те, що залишилося незробленим. і відповідно, коли щось вони здають, вони кажуть: ну ось я склав да, якийсь там бал, да, ми поставили студенту бал, а він питає, чому так не такий, да, на який він розраховував. І, відповідно, одна з вимог до оцінювання це системність перевірки і систематичність перевірки. То це означає, що ми оцінюємо знання вміння навички студентів не лише за окремими, особливо останніми роботами, які склав студент, а за всіма роботами, які він виконав. Якщо ми оцінюємо лише там дві останні теми, які він склав лише тому, що наближалася сесія, то це означає, що він має цей студент має прогалину в знаннях. Тих тем, які вивчалися на початку семестру. Отже, ми маємо оцінювати системно, цілісно не лише ті знання, вміння навички, які ми здобули на останніх заняттях, але й ті, які були на самому початку, тобто всі ті знання вміння навички, які вимагалися від студента протягом всього періоду навчання за нашою, нашою навчальною дисципліною. Окрім того, контроль повинен проводитися систематично, це означає періодично. Періодично, час від часу, Наведу приклад зворотні, да? це коли контроль проводиться, наприклад, лише один раз на семестр або два рази на семестр. І, відповідно, студенти, які знають що наступного заняття, нас нам не будуть опитувати, або там викладач не часто проводить контрольні роботи, не часто проводить оцінювання знань студентів. Відповідно, студенти можуть розслабитися. і не достатньо уваги приділяти навчальному матеріалу, не вчити матеріал. І отже, контроль повинен бути систематичним. Це не означає, що кожне заняття має бути контролем. Це може бути просто як метод певний використати, наприклад, усне опитування на початку семінарського заняття. Це може бути не все заняття як контроль, а просто окремі методи контролю, які ми використовуємо під час нашого заняття. 15 хвилин опитування, а далі ми вже працюємо в тому. У режимі як працюємо зазвичай, або, наприклад, наприкінці семінарського заняття дати невеликий тест для виконання студентам, тобто періодично, систематично ми маємо використовувати різні форми та методи контролю і перевірки оцінки перевірки знань умінь та навичок студентів. А далі давайте поговоримо про те, які в нас існують види, форми і методи контролю. Контроль буває. Попередній поточний, тематичний. Ми називаємо це межсесійний контроль, тобто той, ті види контролю, які в нас йдуть між сесіями. Так? Тобто, те, що в нас поточна наша діяльність. Давайте трохи поясню. Попередній контроль це той контроль, який ми проводимо перед початком навчання. Навіщо ми таке робимо? Це допомагає нам з'ясувати рівень знань і навичок студентів з нашої теми, наприклад, з нашої дисципліни, який в них є з початковий зараз, для того, щоб викладач розумів, що є, які є знання у студентів. А по-друге, можливо, ми будемо розділяти студентів для проведення окремих занять. Я наведу вам приклад. Дуже часто попередній контроль використовується, коли студентів ділять на групи для вивчення іноземної мови. За за результатами їхніх знань. Окрім того, подекуди, і я бачила такі приклади, можуть використовуватися попередній контроль, наприклад, коли студенти приходять першокурсники, да, приходять з на перший курс навчання, закінчивши школу, і можуть викладачі там, з математики або інших дисциплін використовувати попередній контроль, щоб побачити, який рівень знань з математики є студентів. Після школи, тому що всі приходять з різним рівнем підготовки, і попередній контроль, як правило, бали можуть не виставлятися, це просто той вид контролю, який допомагає викладачу отримати уявлення про наявний рівень знань умінь та навичок студентів. Далі поточний контроль. Поточний контроль передбачає різноманітні завдання, які ми надаємо студентам для перевірки протягом наших занять. Тобто, це можуть бути опитування під час занять, це може бути тестування під час занять, це можуть бути якісь письмові роботи, виконані під час занять, тобто все те, що ми робимо під час нашої навчальної роботи зі студентами. Далі у нас є тематичний контроль, тематична перевірка. Передбачає, що наприкінці вивчення певної теми ми даємо якийсь контроль. Це може бути тести, це може бути письмовий контроль або програмований контроль. І, відповідно, за темою студент отримує певний бал, наскільки добре він вивчив дану тему. Наступне це рубіжний контроль, який включає заліки, курсові роботи, колоквіуми, консультації. Рубіжний контроль означає, що це певний етап в процесі навчання студентів. Певний етап це можуть бути. Як кінець вивчення певної навчальної дисципліни, да, що закінчується заліком. Або це ось курсові роботи, певні колоквіуми за результатами вивчення конкретної дисципліни. Окрім того, в нас є підсумковий і заключний контроль, який передбачає семестрові екзамени, державні екзамени, дипломні роботи. По-перше, це може бути підсумковий контроль, який як сесія, семестр, семестровий контроль. А також це можуть бути заключний контроль, який є коли студент закінчує заклад вищої освіти. Які існують методи і форми контролю, про них ми з вами казали раніше, коли говорили про вимоги, і важливо використовувати різноманіття форм і методів контролю. Ми зараз проговоримо ті, які є найпоширенішими. А утім, в закладах вищої освіти при підготовці студентів різних спеціальностей можуть використовуватися інші форми методи контролю, тому що оцінювання студент. Студентів, ну наприклад, іноземної філології буде відрізнятися від оцінювання студентів факультету фізичного виховання, тому що порі різна підготовка, різна специфіка спеціальності, і тому в нас будуть так само різні методи і форми контролю. Отже, перше це спостереження за навчальною роботою студентів. Подекуди спостереження дає усвідомлення того, як навчаються студенти, наскільки є їхня робота самостійною, відповідальною, якісною. Якщо ми бачимо, що студенти викладають. Виконують, наприклад, тест тест та, самостійно, то ми можемо говорити про певну впевненість студентів в своїх знаннях, про наявність певного рівня знань, умінь, навичок. Якщо при виконанні контролю або навіть під час занять студент весь час звертається до конспекту, до книги, до на, в телефоні щось дивиться, якусь інформацію, то ми можемо говорити, що знання, які сформовані студентами, є досить міцними. І отже, він Потребує допомоги в тому, щоб закріпити знання, зміцнити їх, або потребує додаткових пояснень, він чогось не розуміє. Тобто, подекуди навіть достатньо подивитися, як студенти працюють під час занять, подивитися, чи самостійно вони працюють, чи активно вони відповідають, чи загалом виконують завдання, і це дає нам теж інформацію про рівень знань. Вмінь та навичок студентів. Далі це усне опитування, яке може бути індивідуальне або фронтальне, коли опитуємо всіх відразу. Усне опитування передбачає, що ми ставимо студентам запитання, на які вони відповідають. Причому дуже важливо, щоб ці запитання мали студенти мали можливість під цих запитань не просто демонструвати те. Про що ми говоримо під час говорили під час лекції, або те, що є в підручнику, важливо, щоб під час цих усних опитувань студенти змогли продемонструвати власне, власне розуміння, те, як вони розуміють, про що йшлася мова йшла мова на лекції, або про що говорилася в підручнику. Тобто важливо, щоб студенти мали можливість не просто відтворити те, що про що записано, да, бо десь, а е, своїми словами пояснити навчальний матеріал, е, прокоментувати, е, показати, висловити власну точку зору, навести власні приклади. Тобто усне опитування це не просто опитування там так, ні, так, ні, це важливо все-таки скомунікувати і показати, щоб побачити, що студенти дійсно розуміють те, про що йдеться, е, про що йшла. Шламова, да? те, про що ми говорили раніше. Отже, важливо мож... тут не слово в слово відтворення да, того, що було в підручнику, а як студенти це розуміють, яким чином це можна використати, чи можна це використати в практичній діяльності і своїми словами з наведенням прикладів. Далі це письмовий контроль. Письмовий контроль передбачає написання письмових різноманітних письмових робіт. Це можуть бути диктанти, перекази, есе, твори, розв'язання задач, виконання письмових вправ, графічних робот, написання рефератів, доповідей і таке інше. Отже, письмовий контроль передбачає роботу з словом, та, і студенти виконують це завдання письмово. Це так, таке завдання, де, де, ми, де студенти щось пишуть, ми перевіряємо. і при чому теж, якщо які, якісь виникають такі моменти, Що нам може здатися, що студент чогось недостатньо зробив, да, недостатньо пояснив свою там, якусь відповідь, ми можемо попросити там, щось додатково прокоментувати да, або пояснити, що він мав на увазі. Наступне це тестовий контроль. Тестовий контроль передбачає використання тестових завдань закритого і відкритого типу для оцінювання навчальних досягнень студентів. З тестовим контролем. Ну, трохи варто бути трохи обережним, тому що не завжди тестовий контроль він доречний для перевірки знань, умінь та навичок студентів. Він може бути доречний, якщо в нас є, наприклад, 100% правильна відповідь там, з да? там Лише так можна вставити таке слово. Тоді ми можемо говорити так, що це, це зручно, це доречно. Але втім є такі. Такі запитання, де, і такі теми, де тестовий контроль використати трохи важко. По-перше, може бути власна думка студента. Да? Ну, наприклад, тестові, тестовий контроль трохи важче використовується з літератури, тому що в нас є там, власна думка, да? Як, там, чи правильно, чи неправильно вчинив там, головний герой, наприклад, да? Це, якщо так простенько сказати. Або студенти можуть гадати. гадати Правильну відповідь або просто ну, здоровий густ спрацював і вони методом виключення вирахували правильну відповідь. Тестовий контроль не завжди дає нам 100% розуміння, усвідомлення рівня знань умінь та навичок студентів. Він може використовуватися, але коли він не єдиний. Не єдиний метод контролю, а коли ми щось використовуємо додатково. Наприклад, тестовий контроль може бути підсумковим контролем, а перед цим, під час занять, ми проводимо усні опитування регулярно або можемо періодично якесь там письмове завдання студентам дати. Тобто тестовий контроль він може використовуватися, проте не має 100% замінювати всі інші методи контролю. Наступне це програмований контроль. Цей контроль означає, що. Ми використовуємо певну, скажімо, таку програму, яка допомагає з'ясувати рівень знань мін та навичок студентів. Отже, тестовий контроль, вибачте, програмований контроль він передбачає, по-перше, це використання посібників, зошитів з друкованою основою, і навіть якщо викладач просто роздруковує, не повністю посібник, а просто роздруковує на Гаркушах паперу, якісь завдання, де треба там ставити правильне слово, написати да або там щось написано і ми дописуємо. А то а це також є програмованим контролем, тобто є певна програма навчання е, готова розроблена, і ми використовуємо там е, певні елементи е, в процесі навчання, щось дописати, щось самому вписати. Але є більшість більшість інформації вже писана, ми її читаємо і щось доповнюємо. Окрім того, програмований контроль це коли ми в процесі контролю використовуємо е, пристрої да, машини. Це зокрема зараз. З поширене використання комп'ютеру для оцінювання знань, умінь та навичок студентів. Утім, я хочу теж такий момент розповісти. Ось з власного досвіду, да, якому у мене був. Хоча сьогоднішні студенти вони такі дуже просунуті і багато чого вміють робити з технікою. Утім, у мене був випадок такий, коли був студент заочник і його. Оцінювання було за допомогою комп'ютера, а він сам ну, практично другий раз у житті бачив цей комп'ютер, коли навчався ось на першому курсі, тому що він був з дуже якогось там далекого села і в комп'ютера вдома в нього не було. А школу він закінчив там, років 20 тому. І в нього були проблеми з контролем за допомогою тобто він довго шукав, що, яку клавішу нажати, як відповідати. І тому, знов, ми Вертаємося до вимог до контролю, в нас був індивідуальний характер оцінювання. Тобто, якщо виникають певні проблеми з оцінюванням за допомогою того методу, який ми запланували, то ми можемо використати індивідуальний характер оцінювання, індивідуальний контроль якимось іншим чином оцінити студентів, якщо даний метод ми не можемо використовувати. Далі це практичний контроль. Наступні методи контролю це практичний контроль різноманітних. Практикуми, заліки та іспити, самоконтроль і інші. Справа в тому, що зараз існують різні ще інші Форми методи контролю, ну зокрема, давайте на водоприклад. Це може бути підготовка портфоліо, це може бути підготовка якоїсь наукової доповіді наукової статті і, і таке інше. Підготовка кейсів, якийсь роз, роз, розбір кейсів практичних ситуацій, тобто різні інші методи і форми контролю вони можуть використовуватись, особливо якщо ми говоримо про підготовку студентів різних спеціальностей. Адже кожна спеціальність має свою специфіку, і, отже, ми можемо використовувати інші форми методи контролю залежно від специфіки спеціальності студентів. А ще такий важливий да контролю стані, який в нас написаний, це самоконтроль, який передбачає, що студенти е, після е, лекції, семінарського або після того, як щось прочитали в підручнику, вони е, самостійно проходять якісь запитання для самоконтролю. І в цьому випадку е, можна простимулювати да, обговоренням цих запитань під час заняття, тобто хто як виконав, які відповіді отримав, які розмірку. Особливо якщо питання для самоконтролю, це не просто одна відповідь з двох або з трьох. А коли в нас є таке питання, яке ну проблемне, яке вимагає розмірковування, яке вимагає якогось напруженої інтелектуальної діяльності. Отже, ми можемо задати це запитання ну, як перевірку, да наприкінці, наприклад, підручне, наприкінці параграфу У нас завжди є питання для самоконтролю, самоперевірки. Утім, дуже часто ми можемо студенти да. Дуже часто нехтують цими запитаннями. Ми можемо ці запитання обговорювати в подальшому під час занять. І отже, ці запитання для самоконтролю, вони можуть певним чином бути і в нашому занятті так само. Окрім того, самоконтроль дуже важливий, коли студенти готуються до іспиту. Коли вони прочитали, наприклад, так якийсь параграф, два параграфи, теми, і ми можемо запропонувати їм виконати завдання для самоконтролю, щоб побачити Бачити а, наскільки вони щоб вони самі побачили, наскільки. Вони добре запам'ятали засвоїли цю тему і наскільки і які труднощі, можливо, вони мають, якщо, можливо, якісь прогалини в знаннях, якщо завдання виконані не на достатньо високому рівні. А далі давайте трохи поговоримо про критерії оцінювання. Критерії оцінювання це певний вияв знань, вмінь та навичок студентів, за яким за ми можемо сказати, що студенти виявляють знання на високому, достатньому, середньому, низькому рівні? Отже, критерії оцінювання це якісь певні вияви діяльності студентів, певні вияви їхніх знань, вмінь та навичок, за якими ми можемо оцінювати і робити висновки про рівень знань студентів. Отже, що саме ми оцінюємо? Загалом то Дуже багато є е, класифікацій, дуже багато є таких ось, ну, ось пунктів, та скажімо так, на які ми маємо. Звертати увагу в оцінюванні. І, отже, ми зараз з вами проговоримо такі найбільш поширені критерії оцінювання, утім, вони можуть доповнюватися, вони можуть розширюватися знов таки залежно від спеціальності студентів. Отже, які є критерії оцінювання? По-перше, це характер засвоєння вже відомого знання, рівень усвідомлення, міцність запам'ятовування, обсяг, повнота і точність знань. Це означає. Що в процесі контролю оцінювання, ми маємо побачити рівень усвідомлення. Найчастіше рівень усвідомлення, ми його можемо перевірити, коли просимо щось поясніть, те, що ви зараз сказали. І ось, коли студент може пояснити своїми словами, це означає, що він усвідомлює те, про що йдеться мова. А якщо він не може пояснити, це найчастіше або зазобрив якесь там правило, да як. І не розуміючи його, або списав, що теж можливо. Міцні засвоєння, тобто наскільки ті знання, які студенти отримали, вони міцно з ними запам'ятовані. Це означає, що ми можемо під час, наприклад, тесту сьогодні використовувати ті. Використовувати запитання з тем, які ми вивчали раніше, а не лише ті, які ось зараз вивчаємо. Тобто, міцність запам'ятовування досягається постійним повторенням навчального матеріалу, поверненням до того матеріалу, який ми вивчали раніше, використанням цього матеріалу на практиці, тобто, коли ми не просто. Вивчили якесь правило, а можемо його використати в, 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 в якихось виклик, при виконанні вправ, якісь практичні діяльності. Окрім того, мізні запам'ятовування так само можна досягнути, якщо ми просимо студентів переказати власними словами те, що вони запам'ятали. Також ми оцінюємо повноту і точність знань, а, наскільки повними є знання, неповерхневими, і наскільки точно вони. Не передають ну наскільки точно вони відтворюються студентами. Отже, ми оцінюємо е, характер засвоєння вже відомого знання. Далі ми оцінюємо якість виявленого студентам знання, логіку мислення, аргументацію, послідовність і самостійність викладу, культуру мовлення. Тобто, в процесі відповіді е, для нас важливо. Е, Продивитися логіку мислення студентів, самостійність, та, коли студентам не постійно підля... підглядає там, в підручник або в ЗОшит, а може самостійно вия... розповісти про те, про що в нього написано, наприклад, завдання. Він може аргументовано довести основні ідеї. І, отже, ми говоримо про якість знань студентів. Далі це ступінь володіння вже відомими способами діяльності, уміннями і навичками, застосування засвоєних знань на практиці. Важливо не просто мати знання, а важливо використовувати ці знання в практичних завданнях, практичній дія, практичні діяльності. Отже, так само ми оцінюємо сформованість вмінь та навичок студентів і можливість використання цих вмінь та навичок в практичній діяльності. Далі це володіння досвідом творчої діяльності. Це означає, що в процесі навчання в процесі навчання, контролю ми оцінюємо наскільки який є рівень творчості у студентів, як вони виконують завдання творчі. Це означає, що не просто застосовують знання вміння навички в якихось звичайних ситуаціях, вправах за зразком, в схожих завданнях, які ми робили під час семінарських занять, а студент може використовувати знання в якихось нових. Ситуаціях, нестандартних ситуаціях, пропонувати якісь незвичні способи розв'язання ситуації. Тобто, студент може демонструвати певний творчий рівень володіння інформації. Якщо студент це демонструє, це дійсно і глибоке усвідомлення інформації, і міцне засвоєння знань, це і певна логіка в його мисленні. Тобто, це дуже добре, якщо студент може продемонструвати творчі. Рівень володіння інформацією, можуть використати на практиці. Далі це якість виконання робіт, а це зовнішнє оформлення, темпи виконання, ретельність виконання. Це в більшості стосується саме таких письмових робіт, коли є певне оформлення, є певний темп, коли ми виконуємо завдання. Хтось виконує його протягом дня, може виконати якесь письмове завдання, а хтось може. Виконувати його тривалий час. Отже, це теж, теж так само ми маємо враховувати. Наступними критеріями у нас є певні критерії оцінювання при Усних відповідях і при виконанні, зокрема, письмових завдань. Це може бути, якщо ми говоримо про усні відповіді, повнота розкриття питання, логіка викладення, культура мовлення, впевненість, емоційність, аргументованість, використання основної та додаткової літератури, аналітичні міркування, вміння робити порівняння та висновки. Отже, під час усних відповідей, усних опитувань студентів важливо виявити самостійність мислення, повноту знань, міцність запам'ятовування матеріалу, культуру мовлення можливо, прослідкувати, да, з яких джерел студенти використовують інформацію, вміння робити висновки, вміння порівнювати і доводити аргументувати певну ідею. При виконанні письмових завдань важливими є повнота розкриття питання, цілісність, систематичність, логічність, логічна послідовність, певні уміння використовувати цю інформацію в практичних завданнях, охайність оформлення письмової роботи, підготовка матеріалу за допомогою комп'ютерної техніки, різних інших технічних засобів. Тобто, якщо студенти можуть виконати роботу охайно, Можуть виконати її правильно, повністю розкрити питання, яке є основне да, тема цього завдання, можуть її охайно оформити, можуть скласти структуровану відповідь, то ми говоримо про високий рівень виконання. Робіт. І це говорить про те, що відповідно, студенти відповідально ставляться до роботи, володіють достатніми знаннями з нашої дисципліни і таке інше. Окрім того, критеріями оцінювання навчальних досягнень можуть бути не просто знання вміння навички, не просто досвід сформованості, досвід творчої діяльності, можуть бути і певні інші вміння навички, не лише загальнонавчальні, це. Це можуть бути вміння навички, пов'язані з спілкуванням, з пошуком інформації, соціальні комунікативні вміння навички. Отже що так само ми можемо оцінювати у студентів? Це соціальні компетенції, активність у суспільному житті, участь у діяльності громадських організацій, вміння попереджувати, урегу... урегульовувати конфлікти, самостійно приймати рішення, брати на себе відповідальність за виконання цих рішень. Це можуть бути Полікультурні компетенції, вміння досягати консенсусу, розв'язуючи різні запитання, що стосуються професійної діяльності, повсякденного спілкування з людьми, різних поглядів, різних національностей. Причому тут важливою є сформованість загальнокультурних цінностей, загальних людських цінностей, моральних цінностей і толерантності у спілкуванні з різними людьми. Так само важливими є сформовані. Комунікативні здібності, це високий рівень культури спілкування в колективі, знання мови, використання мови різних мов в практичній діяльності за різними обставинами. Це мається на увазі, що студенти вміють органі... вміють доводити власну точку зору, аргументувати певні ідеї. Студенти можуть, якщо організовується дискусія, диспут, вони можуть відстоювати власну точку зору, причому не не ображаючи опонентів, навіть якщо вони не погоджуються з, їхні, з їхньою думкою. Важливість комунікативна да, комунікативна взаємодія, важливо, щоб студенти могли та вміли спілкуватися один з одним, особливо коли ми говоримо про підготовку вчителів, адже комунікативна взаємодія це дуже важливий фактор в діяльності вчителя. Далі ми оцінюємо також інформаційні здібності, це мається на увазі, що ми оцінюємо вміння студентів знаходити різноманітну інформацію за допомогою сучасних інформаційних технологій, критично її осмислювати та використовувати для здобуття знань. Мається на увазі, що ми вчимо студентів, де і як знаходити інформацію. Зараз у нас через таку специфіку Нашого навчання, дистанційне навчання зараз, основну інформацію, яку студенти отримують, це інформація з інтернету. І, відповідно, ми повинні навчити студентів показати їм, як цю інформацію ми можемо шукати і обробляти. Зокрема, якщо ось ми готуємо да, на, там, певне завдання даємо студентам, і ми знаємо, що ці завдання можна там десь знайти в інтернеті, про, обов'язково проговорити які сайти, на яких сайтах ми можемо знайти достовірну інформацію, наприклад, там вчительські блоги, вчительські сайти або сайти шкіл, різноманітних інших закладів освіти, тому що студенти подекуди знаходять інформацію із дуже ненадійних джерел, і найчастіше таке трапляється. Відповідно, коли у студента виникає якесь письмове завдання, потрібно проговорити, в яких джерелах інформації вони можуть знайти що Є достовірної інформації. Можливо, дати посилання на якісь наукові журнали, на якісь сайти, освітянські портали, освітянські платформи, де дійсно вчителі викладають свої наробки, викладають <проб> презентації, і, відповідна інформація, яка там представлена, вона є. Вона є такою що достовірна інформація. Якщо ми говоримо про якісь там сайти виконаних робіт, відповідно, проговорюємо, що інформація там, вона є найчастіше плагіат вона є недостовірною інформацією, не перевірена, просто десь хтось щось копіював, недостатньо розуміючи, що там висвітлюється. Зокрема, можемо навести приклади, коли там тема одна, всередині відкриваєш зовсім інше, і це якраз говорить про неякісну інформацію. І вміння студентів знаходити відповідну інформацію, вміння студентів аналізувати обробляти цю інформацію. Це дуже важливе таке вміння. Я вам наведу приклад, такий, з яким я стикалася неодноразово, коли є певне питання, певна тема для доповіді студентам, і вони готують її, а докладаючи під час готуючи її до занять, бачу, що те, що вони. Вони просто взяли якесь там ключове словосполучення а, з назви доповіді, і підготували а, доповідь трохи за іншим аспектом, не той аспект, який був в основній темі. Тобто вони не зовсім вміючи, особливо якщо ми говоримо про студентів-першокурсників, не завжди вміють з'ясувати, що є основою цієї теми, якщо ми говоримо про письмове завдання, що саме їм шукати, як обробляти інформацію. Тобто, немов вони те сказали, да? але ну, наприклад, наведу вам такий приклад, коли студентам ось таке завдання підготувати доповідь да, про методи навчання. Вони методи навчання там у закладах загальної середньої освіти вони побачили методи, вони побачили заклади загальної середньої освіти. А тема всередині вони розповідають не про методи навчання, а про методи виховання. Тобто, вони перший да, наприклад, що знайшли, не, не зовсім розуміючи, що до чого. Це використовують, тобто не завжди студенти вміють достатньо обробляти інформацію, не завжди надійні джерела інформації. Ось, якщо студенти можуть знаходити різноманітну інформацію за допомогою ось інтернету, да достовірну інформацію і інформацію, яка Є, ну, яка дійсно відповідає темі заняття, темі доповіді, осмислювати використовувати. і використовувати її. Ми говоримо про рівень, певний рівень, достатній рівень сформованості інформаційних здібностей, інформаційних компетенцій. Також важливими є прагнення студентів до саморозвитку, самоосвіти. Що передбачає потребу у самовдосконаленні студентів, підвищенні професійної майстерності, загального рівня культури, розвитку власних здібностей. Тут важливо, хочу зауважити, що в цьому є ну, такі ось моменти, що свідчить про здатність студента до саморозвитку, самоосвіти, це виконання завдань, які не є обов'язковими, які є. Ну, добре, да, ми можемо пропонувати студентам там готувати, підготувати як. Якесь завдання за бажанням, і якщо студенти це виконують, їм це цікаво, да і вони шукають матеріал, ставлять запитання. І дуже важливо, коли студенти ставлять запитання, це дійсно показує, що їм цікаво те, про що говорить викладач. Я можу навести вам так само приклади щодо прагнення такого до самоосвіти, коли ось ми всі да, просимо студентів за пропонуємо їм виконувати брати участь у конференціях. Публікувати тези, статті, виконувати так. певну наукову роботу, і відповідно, коли ми виконали певну роботу. А студенти побачили результати діяльності, наприклад, там опубліковані тези, збірки матеріалів конференції. Вони питають, а можна ще? І ось це якраз є їхнє прагнення до подальшої самоосвіти, Можливо. подальшого професійного зростання, і подекуди є окремі студенти, які неодноразово просять, а можна ще. І ще взяти участь в якихось конференціях. їм це цікаво, і відповідно це говорить про їхні прагнення до до самоосвіти, до саморозвитку професійного вдосконалення. От також ми оцінюємо критеріями, оцінюємо є компетенції, що виявляються як здатність до раціональної продуктивної творчої діяльності. Ми маємо мається на увазі, що студенти демонструють достатній рівень знань, умінь та навичок, щоб використовувати їх в творчих завданнях, оптимізувати власну навчальну діяльність і взгодом, взагалом вчитися організації організовувати свою діяльність і виявляти певні вміння навички тайм-менеджменту. Окрім того, да, ви знаєте, що в нас є також критерії оцінювання. важливо, це є наукова діяльність студентів, і ми маємо ми оцінюємо також як студенти беруть участь в науковій діяльності. Це і участь у конференціях, підготовка наукових доповідей, наукових робіт студентів. Це підготовка статей для друку подекуди є такі серйозні студенти, особливо заочники, які приходять вже з достатньо накопиченим багажем знань, з достатнім педагогічним досвідом, які можуть досить серйозні роботи робити наукові, і навіть в серйозних фахових журналах публікуватися, тому що мають ну, досить великий досвід професійної діяльності і підготовки. І давайте ще також ми приговоримо. Да, це, ось ми критерії оцінювання, і в нас останнє, що ми приговоримо, це шкала оцінювання здобувачів освіти. Це та шкала, яка нам всім відома, якою ми, яку ми використовуємо в нашій діяльності. І, відповідно, різні рівні, да, рівні оцінки це відмінна, дуже добре, добре, задовільна, достатня і недостатні. Незадовільне. Утім, я хотіла би це ми все ну, для нас, це звичайно. Ми до, цих, до цієї шкали оцінювання звикли. Утім, я хотіла би наголосити на такому моменті, що кожен цей рівень, чи то відмінно, чи то дуже добре, добре, таке інше. Кожен цей рівень передбачає певний рівень знань, умінь, навичок, певні критерії оцінювання. Ось ці ті критерії, про які ми говорили трохи вище. І кожен з цих рівнів передбачає, що ми можемо, да, наприклад, на відмінно, студент демонструє високий рівень знань, дуже добре володіння матеріалом, можливі незначні дрібні недоліки, які зовсім не. Знижують якість роботи, і це, скажімо, це рівень знань, умінь і навичок, який є ну, ось так, на, на, на дуже високому рівні, і це той рівень знань, який є творчим. Там, де студент не просто не допускає помилок, а він може використовувати знання в творчих в творчих видах діяльності, в творчих роботах. Рівень добре і дуже добре передбачає, що студенти мають певні помилки в своїх роботах і мають ну, певні труднощі да, в процесі навчання, але вони не грубі, вони незначні, вони не серйозні, не такі, на що ну, ось, ну, дуже серйозні, подекуди бувають помилки. Але в тому випадку, коли говоримо про добрий і дуже добрий рівень, це без суттєвих грубих помилок. Причому знов таки ми оцінюємо. як попередньому відмінному рівні ми оцінюємо знання, вміння навички, ми оцінюємо досвід творчої діяльності, відповідно, добре і дуже добре. Говорять, що ну не зовсім. Цім творчий рівень іде ідеально, да але подекуди творчі завдання студент може достатньо добре виконати. Тут так само мається на увазі сформованість певних комунікативних здібностей, інформаційних здібностей, вміння пошуку інформації, це навички соціальної взаємодії на взаємодії студентів один з одним, навички можливо, підготовки наукових робіт різноманітних і знов таки хтось готує до до й добре, знає правила дотримання академічної доброчесності, а хтось може мати певні помилки, певні труднощі, і це трохи знижує рівень роботи. Далі це задовільний рівень, який передбачає посередній рівень знань, умінь і навичок студентів, із значною кількістю помилок, але достатній для подальшого навчання або професійної діяльності. Тут ми говоримо про те, що студенти мають рівень знань недостатньо високий, але ну, достатній, щоб вчитися далі мають певні недоліки і причому. Значно Значні, значна кількість недоліків, але без таких ось дуже грубих помилок. Коли ми поговоримо про достатній рівень, це мінімально можливий допустимо, рівень балів знань у навичок, рівень, певний рівень е, е, сформованості, Комунікативних здібностей, інформаційних здібностей, утім, цей рівень такий початковий, тобто, якщо нижче, то це вже недостатній рівень сформованості знань і навичок. А це цей рівень ось мінімально можливий. Тобто, ми нижче це вже недостатньо для процесу навчання і достатній рівень передбачає, що студент досить багато може Може виконувати, може мати помилку, помилок, утім, щось він розуміє, і, можливо, ці помилки пов'язані з недостатньою увагою на якісь там дрібниці, деталі, аспекти якоїсь теми, а можливо, недостатньо вивчена якась тема, а інші нормальна. Тобто, це рівень той рівень знань, який початковий, да і на ньому, і він є початково можливий да мінімально можливий для подальшого навчання. Усі інші рівні незадовільні, з можливістю повторного складання або з обов'язково повторним вивченням курсу, це є рівні недостатні, тобто, коли знань студентів недостатні навіть для мінімального проходження далі, тобто мініма, навіть на мінімальний рівень знань студенти не виявляють. І, відповідно, студенти можуть в подальшому перескладати за умов самостійного добря. Або ми можемо вимагати повторного вивчення дисципліни, якщо знань ну, зовсім недостатньо для проходження далі. Отже, ця шкала оцінювання на кожному з рівнів передбачає наявність певного рівня знань, умінь і навичок, наявність певних сформованих здібностей, компетенцій, наявність певного сформованого рівня творчої діяльності, культури, професійної майстерності. Професійної культури, це і сформованість певних цінностей, певних переконань студентів, загально моральної культури, культури да, загальнолюдських цінностей, і просто буде відрізнятися рівень підготовленості студентів на кожному з цих рівнів. від Мінімально можливого на достатньому рівні до найвищого творчого рівня на відмінному рівні знань студентів. Я дякую за увагу. Давайте, які є запитання. Дякуємо, вибачте, дякуємо, Світлана Євгенівна, шановні колеги. Чи є запитання до нашого спікера? Немає, дякую. Дякую. Дякуємо, дякуємо, шановні колеги. Світлана Євгенівна, прошу вас тоді надіслати презентацію. Ми розмістимо її на Google диску з доступом для наших слухачів. Тож, шановні колеги, на сьогодні це все. Вимикаю запис і ми з вами ще поговоримо про організаційні моменти.